Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Аркадію Семеновичу, ви вдома? Це Дуся. Я вам домашнього принесла. Аркадію Семеновичу. Що там? Чому волаєш, як різана? Ну що? Господи. Петровича клич біжи. Сама знаю. Листопад 1977 року. Вранці жителька селища Гродівка Донецької області принесла частування сусіду, холостяку Аркадію Пирогову. Але переступити поріг його будинку вона не встигла. Почула крик односелиці. Євдокія Гарбус кинулася на голос і побачила біля паркану сусідку, яка кричала, і мертве тіло дівчини. З обласного центру на місце злочину виїхала слідчо-оперативна група під керівництвом слідчої Надії Адольфівни Хотиненко. Труп дівчини, швидше за все, на тутешній. Дільничний її не знає. На тілі множинні переломи. Певно, один із них і став причиною смерті. Час смерті? 10-9 годин тому. Угу. Є сліди волочіння. Ну, вбивали не тут. А далі за парканом. Відбитки протекторів шин. Схоже, москвич. І на одязі рештки якоїсь порошкової речовини. Схоже на тальк. Поки що все. Так, судячи з рук, руки доглянуті з манікюром. Одяг модний. Схоже, наша дівчина міська. Так. Ну що, ходімо з народом поговоримо. Ходімо. Отже, дивися. Спочатку будинок потрусиш, а тоді квартиру. А якщо гроші, навіщо тнишся в нього? Навряд чи. Треба сьогодні це зробити. Тільки обережно. Давай, вип'ємо. Будь здоровий. Товаришу дільничний, я до вас. Здрастуйте. Здрастуйте. Сідайте. Що за запах такий? Селітра. Все ніяк додому не донесу. Яблуні у добрі. Знайомтесь, жінка і дочка. Ви тіло знайшли? Так. Що ви там робили? Хазяїна ж удома не було. Я думала вдома. Він ще вчора приїхав. У мене вікна виходять на його подвір'я. Ну, об 11:00 чую, машина під'їхала. Ну, я думала, це Аркадій Семенович. Марку машини запам'ятали? Темно було. Ну, наче москвич. Москвич від жигулів відрізнити не можеш. А ви машину теж бачили? Ні, але в Аркадія Семеновича жигуль. Він мене на ньому катав. Можна подумати, катав? От і подумай, катав. Катав. Мене теж катав. Ну так. Чить! Прізвище Аркадія Семеновича. Пирогов. Він у серпні буквально недавно купив будиночок. Чоловік, наче нічого. Надія Адольфівно, там надзвичайна ситуація. Хазяїн будинку з'явився. Сидіти! Тихіше! Не чіпайся, моя дочка! Відтягуй його! Чокнутий, ти ж затоптав усе! Відтягуй його! Відійдіть!
Відпусти її. Відтягніть. Донечко. Відтягніть. Відпусти. Відпусти, це моя дочка. Отямтесь. Я вам співчуваю. Я вам співчуваю, але вам треба отямитись. Заспокоївся? Я сам її виховував. Дружина померла, коли Любі 10 було. Це все через мене. Треба було одразу довасити. А я побоявся. Ви про що? 3 дні тому Любу викрали. Я прийшов додому десь о 9:00. Листи забрав, а там конверт. Ні підписів, ні штампів. Любашу, ти вдома? Любо. Любо, ти де? Чому одразу не сказали? Гаразд. Що було в записці? Що Любу викрали. Якщо хочу побачити її живою, то впродовж 3 днів повинен заплатити 15 тисяч. Ого. І у вас були ці гроші? Звісно ж, ні. Вирішив у друзів позичити, викупити дочку. А де і як ви повинні були передати ці гроші? Вони подзвонили вчора під ранок. І сказали, щоб я гроші загорнув газету. А о 1:00 вийшов на двір і залишив пакет неподалік від парадного. І як дочку повинні були повернути? Угода була... Залишаю пакет, і за годину дочка прийде. Але вони подзвонили мені вранці і сказали, щоб я їхав у Гродівку і чекав. Це дивно, бо мені сказали, що будинок ви купили недавно. Хто ще знав про цей будинок? Я цього не приховував. Який голос був у того, хто дзвонив? Чоловічий. Але щоразу говорив по-різному. Отже, голос намагалися змінити. У когось із ваших друзів є москвич? Москвич? Угу. Нема ні в кого. Особу вбитої встановили. 18-річна Любов Пирогова. Її батько Аркадій Пирогов, завідуючий комісійного магазину, навіть припустити не міг, що знайде дочку вбитою біля свого заміського будинку. Почерк викрадачів був досить типовим. Вимагання викупу і шантаж за допомогою знімка, який змусив серце батька стиснутися. Звісно, таку плівку не здавали в ательє. Напевно, проявляли і друкували в домашніх умовах. Але фотолюбителів було стільки, що в кожній 10-й квартирі ванні кімнати пристосовувалися під домашню лабораторію. В 70-ті роки захоплення фотографією стало масовим. Багато в чому завдяки появі в продажу доступного і досить дешевого фотоапарата «Зміна 8М». Школярі й студенти могли купити його за гроші, заощаджені на обідах. Ціна – 15 карбованців. Виробники «Феда», «Зеніта» і «Києва» теж почали випускати більш компактні моделі. Так з'явилися «Вілія», «Оріон», «Любитель». Фотографія перестала бути таїнством, дорогим захопленням. Упоратися з негативною плівкою міг уже підліток. Сфема, найкраща з них, коштувала 35 копійок. Процес проявки і друкування фотографій теж коштував недорого, але вимагав ретельності та охайності. Масово купувалися фотозбільшувачі, ванночки для реактивів і бачок для проявлення плівки з обертачем.
У цей саме час з'являється нове слово «слайди». Оборотна плівка коштувала дорожче, і процес її проявлення був складнішим. Але вона не потребувала друкування фотографій. Її просто різали на кадри і за допомогою проєктора показували зображення на білій стіні. Викрадення з викупом на той час злочин дуже рідкісний, а сума викупу в 15 тисяч просто захмарна. Вартість двох автомобілів. Слідчим потрібно було зрозуміти логіку злочинців. Чи збиралися вони взагалі повертати Любу живою? Але навіть якщо не збиралися, то навіщо привозити мертве тіло з Донецька за 60 кілометрів до селища? Перше. Гроші з книжки Пирогов не знімав. Друге. Опитав знайомих. Ні у кого Пирогов не позичав. Так, а може брав, але не кажуть? Може, але мало ймовірно. Третє. Перевірив, звідки надходили дзвінки викрадачів. Усі дзвінки надходили з Донецька, з телефонів-автоматів. Крім останнього, він був з Новоазовська. Ну, а там не знають, хто дзвонив. Новоазовськ. Чуєш, Андрію, а що стосовно москвича? У найближчому оточенні Пирогова тільки «Жигулі» та «Волги». А криміналістка слушно казала. Згідно з міжосьовою відстанню, це справді москвич. Угу. На шині переднього лівого колеса знайдено два малюнки. Можливо, відклеїлася наважка. Так, і стосовно листа. Букви справді з газети. На конверті і на листі знайдено відбитки Пирогова. На фотографії невідомі відбитки. Ну, а далі вже Федір Сергійович. Дякую. Ну, боюсь те, що я... Дякую. Скажу... Вам не сподобається. Жертву викрали за 3 дні до смерті. А синці свіжі. Не більш, ніж один день. Отже, на фотографіях не синці. А що це? Грим. А ножинні переломи отримано внаслідок поступального падіння зі сходів. Грим. Але синці ніяк не відрізнити. Схоже, хтось дуже прагне нас переконати. Андрію, знаєш що? Ти розпитай про її стосунки з батьком. І також дізнайся про її найближче оточення. Тобто, з ким вона спілкувалася, з ким вона зустрічалася, там, дружила. Добре, дізнаюся. Навчалась в Інституті культури. Ну, а там сказали, що з початку навчального року на заняття Люба ходить нерегулярно. Опа. Отже, Люба намагалась обдурити батька. Або ж батько одорить нас. Фух, так. Отже, хлопці, на сьогодні все. Спати. Аркашо, ти що? Це ти, гаде. Ти! Аркашо, ти що? Аркашо, приберніш? Мого слава тобі мало було. Хто тут? На! Стій, стрілятиму! Рано вранці біля дачі завідувача Донецького комісійного магазину Аркадія Пирогова знайдено труп його єдиної дочки, студентки інституту Любові. Дівчина померла внаслідок множинних переломів, отриманих в результаті поступального падіння. Найімовірніше, вона впала зі сходів. Тіло привезли до дачі. Батько зізнався, Любу викрали 3 дні тому, вимагали викуп 15 тисяч карбованців. Цієї ночі він віддав гроші викрадачам, але дочка додому досі не повернулася. На місці, де побачили тіло, знайшли сліди від протектора шин автомобіля марки «Москвич». Пирогов запевняє, серед його знайомих і друзів ні в кого немає такої машини. Алло. Алло, голуб, ти бачив, котра година? Що? Зараз виїжджаю. Чорт.
Ось. Громадянин Пирогова влаштував у квартирі Шавріна різанину. Сусіди викликали міліцію. Ось ніж. Ви Шаврін? Ні, це Маурін. Прізвисько Лисий. Затримали під час спроби проникнути у дім Пирогова. Шаврін де? У лікарні, житиме. Він його по руці різанув. Убив би сволоту. За що? За дочку. Не чіпали ми її, він нам гроші винен. Своє хотіли вернути. Скільки? 10 000. На що позичив? 2 місяці тому прийшов до мене Романович і каже... Слухай, мені тут справу запропонували. Яку справу? Є люди в Одесі. Футболки шиють під фірму «Пума». Підпряжемось, як сир у маслі кататимемось. А гроші скільки треба? Ну, дивись, футболка коштує 10 карбованців. Розлітатимуться мінімум по 50. Мінімальна партія – 1000 штук. Це ж 10 000. Зате навар який? Я дам 5. Ну і ти? У тебе ж є кінці, де грошики позичити? А людина хоч надійна? Надійна. На перший рік знаю. Я в людей гроші позичу, а ця сволота нас кинула! Мене самого кинули. Байки не розказуй! Цех працює, я пробивав. Ну, подумайте, якби його дочка була в нас, нащо мені б його хату лізти? Ідіоти, я ж обіцяв, борг поверну. І що, що ти обіцяв? Домовленість яка була? Ми тобі гроші, через 2 тижні футболки в нас. Справді? Лисого в коридор. Є, вставай. Я тебе знайду, сволото. Тихо. Пирогов, я ж тебе питала. Чи підозрюєш ти когось у вбивстві дочки? Ти мені що сказав? Ні. А я й не підозрював, поки ви про москвич не спитали. Я коли про москвич спитала, ти мені що відповів? Ні. Чий це був москвич? Шавріна. Андрію. Я ж спитала, а ти мені що сказав, що в оточенні Пирогова тільки Волги і Жигулі? Винен. Пирогову, ви справді думаєте, що це Шаврін вашу дочку викрав, а тоді тіло підкинув у Градівку? Нащо тоді його дружок до вас у дім заліз? Де логіка? У мене дочку вбили. Я зараз логікою не дуже. Чому приховали, що ваша дочка 2 місяці в інститут не ходить? Як? Я не знав. Я ж її щоранку підвозив. Батько дівчини влаштував самосуд над своїм колишнім приятелем Самуїлом Шавріним. Аркадій Пирогов був упевнений, що після сварки на матеріальному ґрунті розлючений Шаврін викрав дочку, щоб стягнути з нього гроші. Але експертиза показала, що відбитків пальців колишнього друга, якого він підрізав, на фотографії побитої дівчини не було. Простежити якусь причетність Шавріна до викрадення і вбивства Любові Пирогової теж не вдалося. Ну що, новина є якась? Є. Талік, що на одязі, непростий. З ромашкою і календулою. Ну, немовля там проти попрілостей такий прописують. Угу, цікаво. Ага. Голуб, виспався? Так. Новини є? Привіт, Андрію. Ходімо. Привіт. Я розмовляв з Шавріним. Так? Я не заперечую. Я був уночі біля дому Аркаші. Розвернутися хотів. Прикинув на місці розташування кімнат, там вікна, двері на міцність перевірив. Крадіжку готували. Послухайте, це мене Пирогов обікрав. Мене! Та ще й підрізав. Я своє хотів вернути, розумієте? Своє! Когось іще біля дому бачили? Ні. Москвич чий? Брата мого. До Юріного.
Отже так, план дій такий. Ти, голуб, пробиваєш зв'язки жертви, а я Порохова. Я саме подружку загиблої знайшов. Сьогодні зустрічаюсь. Чудово, усе вільно. Є. Що там у тебе? А що там із синцями на фото? Вже з'ясували, хто намалював? Та поки що ні. Але якщо це грим, то ми маємо справу з професіоналом. Обережненько, в нас тут не почищено. Ось так. Альбіночко, дівчинко. Макіяж незрівнянний. Дякую. Ви завжди все робите чудово. Я помолодшала на 20 років. Більше. Дякую. Дай Боже здоров'я вашим ручкам. Дякую. Але це багато. За якість і терміновість. До зустрічі! Ваню? Ваню, що сталося? У тебе все добре? Нічого тепер не буде добре. Ніколи. Любу убили. Шкода, Любу. Ми з нею зі школи дружили. Щоправда, за останній місяць вона якось віддалилась. Ви знали, що вона батька обманювала? Вона не хотіла вступати. Йшла сюди зі мною за компанією. Ну, щоб батько відчепився. А на заняття чому не ходиш? Відрахують же. То й нехай. Працювати я все одно не буду. У тата гроші є, а там заміж вийду. А в тебе що, з'явився хтось? Так, у Києві живе. У Київ жити поїду. Ого. Що ще про нареченого скажете? Та нічого. Може, й не було ніякого нареченого. Я його ніколи не бачила. Щоправда, знаєте, тиждень тому ми з Любою зустрілись у перукарні. Вона з хлопцем була, але явно не киянин. Простачок. Ваню, ти йди, я дожену. Ну, привіт. А це є наречений з Києва. Ні, це просто знайомий. А? Ти тільки язиком не плещи, добре? Любо, та що з тобою таке? Все нормально, не хвилюйся. Звісно, я не казала нікому про цю зустріч. Хоча тепер шкодую. Треба було батькові її все розказати. Ви цього хлопця добре запам'ятали? Так. Описати зможете? У нього очі різного кольору. Одне світле, а друге темне. Ну, наче все. Ясно. Дякую. Заходь. Сядь. Ви ще довго мене тут триматимете? Мені дочку ховати треба. Пирогов, ви приховали від слідства важливу інформацію. Упізнаєте? Ні. Хто це? Ну, припускаємо, що хлопець вашої дочки. Ні. У дочки був хлопець, я його знаю. Живе в Києві. Звати Євген Князів. Пирогов! Ну чому я всю інформацію маю з вас кліщами витягувати? Чому? Чого одразу не сказали, що в Люби був хлопець? А що казати? Вони розійшлися. Любо, Женя приїхав. Виходь, пообідаємо разом. Тато, заспокойся, він старий. У нього квартира в Києві.
і батько в облвиконкомі. Та мені начхати. Привіт. Любо, ти просто красуня. Так. Хай щастить. Нічого. Вода камінь точить. Пошук вигідної партії для шлюбу на словах вважали перешитком минулого і відверто висміювали на сторінках журналів. А насправді люди зі статусом прагнули підшукати для своїх дітей пару зі свого кола. З хорошим забезпеченням, зв'язками і перспективою. Якщо наречений або наречена не дотягували, їм допомагали родичі. Так принципи вселюдської рівності розбивалися об особисті інтереси, в яких так соромилися зізнаватися. Коли вони познайомилися? Ми з його батьком приятелювали. Ось вирішили поріднитися. Вони спершу сподобались одне одному, а потім щось пішло не так. То, може, у них хтось інший з'явився? Я не знаю. Кому ви ще гроші винні? Хто ще знав про купівлю будинку? Люди, які мали можливість жити не тільки на одну зарплату, намагалися не афішувати свої доходи. Купівля другого будинку могла стати приводом для зайвих розмов, тому про заміський будинок Аркадія Пирогова ніхто не знав. Окрім його дочки та приятеля Шавріна. Його слідство викреслило зі списку підозрюваних. Та й не був він зацікавлений у розкритті таємниці Аркадія. А ось дочка могла обмовитися. Треба було шукати людей з оточення Люби. Ой, по-моєму, дуже добре. По-моєму, теж. Я до вас не тільки по зачіску прийшла. Подивіться. О, господи. Це грим. Мені сказали, що ви знаєте майстра, який може зробити такий самий. Так, гримери в театрі можуть. Так, а ми були в театрі. І нам сказали, що це не театральний грим. І відправили до вас. Ну, є у мене одна знайома. Правда, вона синці не малює, але зробить вас на 10 років молодшою. А звати Альбіна. А де вона зараз? Ну, вона тут працює, але її сьогодні немає. Завтра приходьте. Дайте мені телефончик. Зараз. Заберіть. Візьміть, будь ласка, гроші. Заберіть, будь ласка. Альбіну тепер у міліцію викличуть. Ану, стій! Тримай його! Стій! Стій! Ну що? Наш герой. Сядь. Його пальчики на фото. Я не розумію. Все повинно було бути не так. Все повинно було вийти! Іван Усиков, 19 років. Маляр за професією, художник за покликанням. Сам розводив фарби, підбирав кольори, колорист-фактурник. Такі фахівці цінувалися. Його відбитки пальців збігалися з тими, що залишив викрадач на фото вбитої любові. А що повинно було вийти? Ти нам розкажи. Це Люба придумала.
Ми кохали одне одного. А батько її хотів за синка цього виконкомівського видати. Ми утекти хотіли. Грошей не було. Що, знову? Женя, на обід приперся. Слухай, може розкажемо твоєму батькові про нас? Ваню, ну, ти не розумієш. Батько ніколи не дозволить поїхати б кудись якнайдалі від нього, але грошей немає. Люба спочатку хотіла просто вкрасти гроші. Це я не дав. Батько у міліцію пішов би. Любі нічого б не було, а я б наповну. Так, а що ви вирішили? 2 тижні тому Люба розмову батька підслухала, що гроші він комусь заборгував. Вона і прийшла. Каже, давай влаштуємо так, наче мене викрали. Батько мене любить, гроші заплатить. А тоді одружимося і чхати на батька. Ну чому ти прощаєшся? Ідеальний же план. Навіть не знаю. А якщо він у міліцію піде? Та нікуди він не піде. Принесе гроші, як зайчик. Я поки тут побуду. Так, стоп. Як нам забрати гроші, щоб він нас не бачив? Скажемо, залишити згорток біля під'їзду, а сам нехай біля вікна стоїть. Я гроші заберу, а тоді з'явлюся, наче нічого не було. Навіть не знаю. Ти мене любиш? Ай, чортичка. Синці хто малював? Знайома у мене є. Альбіна. Я якось їй стіни у домі фарбував, а тоді навчив із 3 кольорів робити будь-який відтінок. Вона і почала до мене звертатись. Ось, дивись. Який колір, Ваню! Ти просто чарівник! Генеральша буде в захваті. Альбіно, а ти ж на гримера навчалась? Так. А можеш допомогти? Так, що треба? Синці намалювати, щоб як справжні. А, добре. Альбіна. Альбіна погодилась. І ми поїхали до мене на горище малювати любі синці. Ну ось, готово? Оце так. Навіщо
цього? Для розіграшу. Ну-ну. Тільки дивіться, щоб під час розіграшу ніхто близько не підходив. Угу. Бо пальцем мазнуть, здогадається. Дякую. Я піду. Угу. Альбіна пішла. Я сфоткав Любу. Ми підготували лист, підкинули батькові. А тоді я не знаю, що сталося. Слухавку не бере. Іван Усиков не заперечував, що допомагав Любі Пирогові виманити гроші в батька, але категорично заперечував причетність до вбивства дівчини. На момент її смерті він був у Новоазовську. А це за 100 кілометрів від Донецька, звідти він дзвонив Аркадію, і це можна було перевірити. Також Іван повідомив, що за весь час псевдовикрадення Люба ховалася на горищі його будинку. Там же наносили грим і робили фото. А ось витяг з висновку судмедексперта. Характер травм, отриманих убитою, свідчить про падіння вниз. Можливо, це сталося там, де розташований вхід на горище. Рано вранці біля дачі завідувача Донецького комісійного магазину Аркадія Пирогова знайдено труп його єдиної дочки, студентки Інституту культури Любові. Дівчина померла внаслідок множинних переломів, отриманих в результаті поступального падіння. Тіло привезли до дачі. З'ясувалося, Люба хотіла обдурити батька. Вона і її коханий хлопець Іван розіграли викрадення. Синці на обличчя дівчини їм допомогла намалювати гримерка Альбіна, знайома Івана. Але що сталося вночі, коли Пирогов передав гроші, Іван не знав. В той час він був в Новоазовську, за 100 кілометрів від свого будинку, на горищі якого ховалася Люба. Талановитий хлопець. Ну, так, до речі, 19 листопада він був у Новоазовську. Ночував теж там. Так, отже, гроші він забрати не міг. Надія Адольфівна. Так. Сходи наші. Думаю, з них і скотилася жертва. Там кров є. Картина прояснюється. Сліди тальку. І відбитки я зняла. А ось це що біле? Селітра. Здрастуйте. Здрасте. Сідайте. Що за запах такий? Селітра. Ще ніяк додому не донесу. Селітру у фарби додають? Ні. Так, ви працюйте тут. Ти зі мною. Ось її місце. Будь ласка. Я Альбіні про вас усе розказала, але вона не зможе вас прийняти. У неї щось сталося, вона все сказувала і поїхала. А що ви шукаєте? Не питайте. Як прізвище Альбіни? Кучина. Поїхали. Thank you.
Швидко зібрались, Якове Петровичу. Тальк. У мене екзема. Розказуй. Та я не винен. Розказуй. Я тільки сестрі хотів допомогти. Та мені подзвонила Альбіна близько 12-ї. Та вона плакала у слухавку. І я помчав у Донецьк на це кляте горище. Ти людину вбила! Та вона сама впала. Я її навіть не штовхала. Як ти могла в таке взагалі вляпатись, ну? Як так? Грошей хотіла. Я із тобою поділюсь. Тільки її треба в Бугродівку відвезти. Куди? В моє селище, Альбіно! Твоє, придурку! Шубу надягай скоріше! Альбіно, на! Уже не вірю. Звідки вона про будинок у Гродівці могла знати? Я правду кажу. Альбіна мені сама сказала, що ця дівчина – дочка Пирогова. І про цю маячню з викраденням. Хто? Хто їй про будинок Пирогових розказав? Я не знаю. Я не допитувався. На одязі жертви і на горищі ми знайшли рештки тальку. Там же, я впевнена, ми знайдемо відбитки ваших пальців. Машину ми оглянемо. Це все Альбіна. Я лише тіло перевіз. Де зараз ваша сестра? Тут, я не знаю. Альбіна подзвонила вранці і сказала, щоб я терміново їхав. Місце зустрічі? На автобусній зупинці, за містом. Вставай! Пішли. Вперед. Пробач. Пробач, що втягла тебе в ці неприємності. Все минеться. Ось побачиш. Нічого не обійдеться. Боягуз. Зрадник. Ненавиджу. Пройдемо. Сволота. Ненавиджу. Будь ти проклятий. Ненавиджу. Зрадник. Тихо. У ті часи візажисток називали просто косметичками. Косметичка Альбіна Кучина опиралася до останнього. Але надто багато слідів вона залишила. Тальк у переміжку з ромашкою і календулою, такою сумішю вона намагалася приховати екзему на своїх долонях. Вилікувати таким чином хворобу не можна, але питань у клієнтів не виникало. Просто суха шкіра. Невигадливий білий порошок за мізерного асортименту косметичних засобів був надійним помічником у найрізноманітніших ситуаціях. Молоді меми за його допомогою боролися з попрілостями та пітницею малюків. Тальк використовували як сухий шампунь, якщо треба було протриматися який час без миття голови. Тальк ідеально підходив для масної шкіри. Його використовували як безбарвну пудру, щоб не блищало обличчя. А якого об'єму він надавав віям, якщо його нанести разом з тушшю. Ним трохи припудрювали губи, щоб не розтікалася помада. Усі модниці користувалися цими хитрощами. У своїй роботі тальк використовували гримери, перукарі і косметологи. Альбіна дізнавалася багато секретів від своїх клієнток. Жінки звикли бути відвертими з перукарками, манікюрницями, косметичками. Кучина давно думала, як скористатися такою інформацією собі на користь. Коли виконувала замовлення молодих людей, зрозуміла, на цьому можна заробити. Як ви дізналися про викрадення? Громадянко Кучина, не мовчіть. Не у ваших інтересах. Розказуй! Про те, що Люба, багатенька татова дочка, мені обмовився Ваня. А коли я малювала її синці, то зрозуміла, що вони задумали. Все інше було просто. Ваню? Ні. І не шкода тобі його? Кого? Ваню. Він же мені як брат. У нього ж, крім мене, нікого немає. Сядь! А ти подумала, що зробить із ним твій багатенький татусь?
Тобі добре. Ти додому повернешся. А йому? В тюрму? Так, а у чому була ваша пропозиція? Вони домовились так. Ваня зійде в Новоазовськ, і в нього алібі. А Люба забере гроші біля під'їзду сама. Я запропонувала так. По гроші піду я. Запропонувала вона. А що їй було робити? Адже ви шантажували її. Не погодиться, підете і все розкажете її батькові, так? Ну, вони ж втягнули мене в цю історію з гримом. У мене було право на частку. І частку якнайбільшу. Не знаю, я зробила по-чесному. Ось. Вийшло. Але тут 7 000. Правильно. Мої 3. 15 - 3 - 12. Де ще 5? Було 10. Ти брешеш. Повинно бути 15. Це ти вкрала мої гроші? Та нічого я не крала. Певно, твій татко подумав, що за тебе й 10 вистачить. Віддай мені мої гроші, злодійко! Це був нещасний випадок. Не вийде. Якби все було так, як ви розказали, то перший синець на тілі у жертви був би на спині, а його нема. Вона впала зі сходів, але обличчям уперед. Не знаю. Все було так. Це був нещасний випадок. Ні. Коли вона впала, вона була ще жива. А ви били її. Ви хотіли, щоб її обличчя відповідало гриму, який нанесли на день раніше. Нещасний випадок. Вона помирала, а ви добивали її. І сподівалися, що тіло підкинуте у двір зніме всі підозри. Ви добре загримували свій злочин. Але останній штрих нанесли косо. Це був нещасний випадок. Альбіну Кучину засудили до 12 років позбавлення волі. Суд не повірив, що загибель Любові Пирогової – результат нещасного випадку. Іван Усиков за співучасть в організації викрадення отримав 4 роки. Свій строк відбув повністю. Після виходу на волю влаштувався працювати маляром до однієї з будівельних організацій. Швидко просунувся по кар'єрних сходах і у 1987 році отримав місце начальника відділу у великому будівельно-монтажному управлінні.